По комунальній нашій галузі активно готуємося до опалювального сезону. Вчора була нарада з головами ОСББ, я трішки доповів по теплопостачанні організації, як ми готові в разі відключення блекаутів, скільки у нас генераційних установок, на яких об'єктах у нас стоять. Звичайно, 100% ми не забезпечені. Але співпрацюємо з обласною військовою адміністрацією, з USAID, з приводу забезпечення нас газогенераторними установками по деяким об'єктам критичної інфраструктури. Зрозуміло, не буду називати, які і на яких об'єктах ми їх плануємо встановлювати. Сподіваємося, що нас і вийде отримати, скажімо так, грантову допомогу від USAID, від обласної військової адміністрації, для того, щоб забезпечити наші об'єкти критичної інфраструктури газогенераторними установками. Зокрема, великі, які у нас не забезпечені генераторами звичайними, дизельними або бензиновими. Сподіваюся, що опалювальний сезон у нас стартує вчасно. Ми до цього готуємося, ми до цього готові. З приводу водопостачання, так була критична ситуація у нас в минулому місяці з приводу водопостачання. Щорічно, скажімо так, у нас не вистачає, просто фізично не вистачає води, тому що велике споживання були води, в зв'язку з тим, що була аномальна спека, в зв'язку з тим, що не було дощів у нас в місті, у нас просто не вистачало води, прийняті всі міри на сьогоднішній день. Ситуація стабілізована, у нас цілодобове водопостачання по всьому місту, крім незначних поривів, які відбуваються практично щоденно, але комунальне підприємство «Водгео» їх усуває, ліквідовує, скажімо так, день у день. Інколи бувають значні пориви, там переходимо на 2-3 дні, але це разові ситуації, а в основному день у день ми усуваємо пориви. З приводу роботи СКП «Комунальник» займаємося усуненням аварійної ямковості. Потихеньку вже закінчуємо центральну частину міста і будемо переходити до радіоприладного заводу, до вулиці Євгена Сережі, в ту сторону йти. Було запитання з приводу вулиці Івана Богрянова. Так, звичайно, ми знаємо цю ситуацію. У нас спочатку ми пройдемо всі центральні вулиці, а потім будемо вже іти по периферійним вулицям, там, де немає автомобільних і автобусних, вірніше, маршрутів. Не гарантую, що ми встигнемо в цьому році вулиці Івана Богрянова, але будемо старатися встигнути аварійну ямковість. З приводу підсипки доріг ґрунтових, і вчора з головами ОСББ говорили про міжквартальні проїзди, напрацювали план дій, що до кінця місяця ми створимо робочі групи з голів ОСББ, з працівників виконавчого комітету та управління житлово-комунального господарства, де будемо виїздити по мікрорайонам і ставити пріоритетність ремонту тих чи інших прибудинкових доріг, заїздів, проїздів території ОСББ, які відведені. У нас працює той самий механізм, який працював і минулі роки. ОСББ закуповує асфальтобетон, місто виконує роботи безкоштовно, але я розумію, що все на ОСББ повісити не можна, скажімо так, і проїзди міжквартальні, міжбудинкові не відносяться до ОСББ, тому будемо старатися щось заасфальтувати, щось підсипати щебеневою сумішу. Спільно разом з головами ОСББ будемо вирішувати напрямки роботи саме по цьому напрямку. З приводу дорожньої розмітки, так, є в планах. Нагадаю, що ми розробляли схему дорожнього руху по всьому місту в цьому році. Вона зараз знаходиться на затвердженні в Національній поліції. Взагалі хотілося б нанести дорожню розмітку не тільки пішохідні переходи, а взагалі по всьому місту. Але розумію, що цей процес і в зв'язку з недофінансуванням нашого бюджету, з тим, що у нас доходи, скажімо так, не такі, як в минулому році, по тій причині, що грошове забезпечення військовослужбовців у нас перейшло до державного бюджету. Обов'язково до 1 вересня ми нанесемо дорожню розмітку, пішохідні переходи по всьому місту. Перш за все, в пріоритеті будуть навчальні заклади. До навчальних закладів СКП «Комунальник» отримало доручення. Зараз проводиться тендерна закупівля на закупівлю фарби дорожньої для нанесення дорожньої розмітки. Я думаю, що до 1 вересня ми обов'язково її нанесемо. Коротко все. Лікувальні заклади у нас працюють стабільно, без змін. Нагадаю, що у нас проходить реформа медичної, скажімо так, галузі нашого міста. В минулому місяці до нас доєднався ще одна установа. Це районна лікарня імені Софії Бобринської. Минулого місяця вона вже на балансі міської ради. Власником є Смілянська міська рада. Буде проходити реорганізація двох закладів, це, зокрема, Смілянської міської лікарні, Смілянської районної лікарні. Хочу всіх запевнити і заспокоїти, закривати заклад ні один, ні другий ніхто не буде.
буде проходити просто організація і об'єднання цих закладів в один, створення одної юридичної особи. А як функціонували заклади, так вони і будуть функціонувати. Перейду до запитань. Вчора топ-тема — вулиця Одеська колії, детальний план. Так, дійсно, поруч знаходиться одне із підприємств, скажімо так, яке займається ремонтом вагонів, яке розвивається, яке розширюється, яке має бажання, скажімо так, розширятися і створювати під'їзні шляхи до свого підприємства. Людина пише, що хтось отримав якийсь смаколик, то я хочу зазначити, що смаколик отримає Смілянська міська громада у вигляді податків від того підприємства, яке буде сплачувати податок за землю, податок з доходів фізичних осіб. Якщо ця земельна ділянка перейде і щось там буде будуватися, розвиватися, створюватися робочі місця, ніяких смаколиків ніхто не отримав. З приводу пішохідного переходу, який там є і існує, це поки що плани. Ніхто сьогодні, завтра, післязавтра будувати там нічого не буде. Потрібно пройти кучу погоджень, кучу проєктних рішень, кучу організацій, і в тому числі з залізницею з нашою, з УЗЕ. Тому це перспективні плани розвитку даного підприємства. Коли вони реалізовані будуть, ще невідомо. З приводу пішохідного переходу обов'язково пішохідний перехід залишиться. Взагалі детальним планом передбачено установлення звукоізолюючих захисних, скажімо так, щитів, передбачено озеленення, дуже багато чого передбачено, але ця реалізація не буде, скажімо так, ні в цьому році, і найближчим часом його реалізовувати ніхто не буде, тому що це довготривалий процес. З приводу закінчити хочу наради з головами ОСББ. Так, вчора дійсно ми зібралися на нараду з головами ОСББ. Було прохання, щоб на нараді був присутній міський голова. Я дійсно вчора був присутній, майже годину поспілкувався з головами ОСББ. Те, що одна голова ОСББ, скажімо так, проти там мого заступника або управління житлово-комунального господарства, хочу зазначити, що якщо я присутній, то я, напевно, щось і говорив, щось і розповідав. А те, що заступник мій сидів і мовчав, ну, я рахую це нормальним. Коли міський голова говорить, то не перетворювати це все в балаган. Тому хочеться зазначити, якщо хтось комусь не подобається, ну, то ваша суб'єктивна думка, ваше суб'єктивне враження, але далі нарада була продовжена вже без мене, продовжував її мій заступник, на жаль, ви вже покинули тоді нараду. З приводу бомбосховищ, зокрема, було запитання, що проводиться знову ж таки ремонт по вулиці Трипільській. Хочу зазначити, що це закінчення ремонту по бомбосховищу по вулиці Трипільській. Було укладення плитки на підлогу для того, щоб не піднімався пил. Були заявки батьків, в тому числі по іншим бомбосховищам, які у нас в місті в навчальних закладах. Ми обов'язково постараємося до 1 вересня укласти плитку на підлогу, щоб не піднімався пил і діти не дихали цим пилом. Це стосується всіх бомбосховищ, які на території міста, зокрема в навчальних закладах, там, де у нас переховуються діти під час повітряних тривог. Традиційне запитання з приводу місць загального користування. Є розпорядчий документ уряду, є нормативно-правові акти міністерства, якими затверджені плата за місця загального користування. Що стосується там Кривого Рогу, ми живемо в Смілі, я не знаю, що там в Кривому Розі, що зробив там Вілку, але на сьогоднішній день ми дотримуємося чинного законодавства і є плата за місця загального користування. З приводу вулиці Євгена Сережі, зокрема Універсам, людина питала, щоб зобов'язати підприємця. Запитання прийнято, візьмемо до уваги і обов'язково будемо спілкуватися з підприємцем щодо наведення ладу та благоустрою на прилеглій території до даного магазину. Вулиця Івана Франка, були в нас неодноразові зустрічі з мешканцями вулиці Івана Франка. Так, дійсно, ми говорили про те, що там дорога в жахливому стані, що там знаходиться одне із підприємств, яке, скажімо так, розбило ту дорогу, тому що фури там знаходяться. Були в нас домовленості певні. Керівник підприємства, зокрема, мені обіцяв, що в нього є домовленість з обласною радою про співфінансування в ремонті доріг. Ми виконали свою роботу в тому напрямку, що виготовили проєктно-кошторисну документацію, зокрема, на ремонт вулиці Івана Франка.
Ми готові до співфінансування, так як я і говорив, і далі буду повторюватися. Якщо буде співфінансування 50 на 50, 50% міського бюджету, 50% або обласного, або якогось іншого бюджету, міська рада готова. На сьогоднішній день вартість ремонтних робіт по вулиці Івана Франка згідно проєктно-кошторисної документації складає 5 мільйонів 500 тисяч гривень. На жаль, у нас в міському бюджеті даної суми коштів немає, тому 100% профінансувати дані роботи не можемо. На умовах співфінансування 50 на 50 з задоволенням би долучилися до цієї справи. Дорожня розмітка, я вже сказав, що до 1 вересня обов'язково нанесемо. З приводу запитання, вчора воно піднімалося і на нараді з головами ОСББ. Місток по вулиці Захисників України, так, знаю цю проблематику, але скажу так, що просто так його виконати неможливо, повністю треба міняти конструкцію містка. Технічно, історично той місток будувався не в тому році, не в цьому, і навіть не 10 років тому назад, тому дійсно там з коляскою, з дитячою проїхати тяжко. Дороги там ніколи, скажімо так, останні 20 років в житті не було, тому вибачаю за тимчасові незручності, але якщо робити там перехід через місток, повністю треба перебудовувати технічно сам місток, тому що просто залити бетоном в прірву, ну це нереально, це неможливо. Тому запишемо це питання, я думаю, при плануванні бюджету вже на наступний рік будемо виконувати ці роботи, але, вибачаюсь, завчасно, в цьому році ці роботи ми виконувати не будемо, тому що на капітальні видатки ми не передбачаємо жодних коштів в зв'язку з їх відсутністю. Перерахунок заводу вчора комунальне підприємство «Водгео» на нараді з ОСББ озвучувало. Я думаю, сюжет «Сміла ТВ» по телебаченню обов'язково зробить. Ми його прилюднимо на всіх сторінках. З приводу допомоги військовим, традиційне запитання, вже неодноразово відповідав на дане запитання. Я так розумію, що людина запитує з приводу мобілізованих, чи допомагає міська рада мобілізованим одноразову грошову матеріальну допомогу. Відповім – ні, не допомагаємо. Ми передбачаємо допомогу на програму підтримки Збройних сил України. Це допомога у вигляді мавіків, це допомога у вигляді РЕБів, це допомога у вигляді автівок і багато чого іншого військового обладнання. Але матеріальна допомога грошима на особистий рахунок військовослужбовця у нас не передбачено. Міським бюджетом дана допомога. З приводу Графського озера, стадіон «Авангард», пляжний сезон дійсно закінчується. Ми на наступний рік запланували там з управлінням житлово-комунального господарства роботу і підвезення піску, і будівництво вбиралень, і установлення лавок. На наступний рік обов'язково, я думаю, що ми виконаємо цю роботу, ще зробимо, розвинемо ту прекрасну локацію, яка зроблена раніше волонтерами, меценатами в нашому місті. Зовнішнє освітлення, так, дійсно, ми на минулому тижні експериментально вимкнули зовнішнє освітлення в зв'язку з стабілізацією енергосистеми нашої країни. Ми вимкнули зовнішнє освітлення, але приношу одразу вибачення, що, скажімо так, близько двох місяців, да, напевно, не працювало зовнішнє освітлення в місті, тому бригада сьогодні активно їздить по всім ТП. Десь є перемикання, десь є обриви ліхтарів, обриви проводів. Тому бригади їздять по всьому місту, ліквідовують дані аварійні ситуації. Тому обов'язково по вулиці Трипільській, мікрорайон Гара, бригада доїде. Запитання прийнято, обов'язково буде відновлення зовнішнього освітлення. Але до того моменту, поки у нас стабільна, скажімо так, ситуація в енергосистемі. Тільки, знову ж таки, буде нестабільність, ми будемо вимикати зовнішнє освітлення, щоб економити електроенергію. Тому що думок у людей дуже багато. Хтось каже, що навіщо ви вимкнули зовнішнє освітлення тільки для котів і собак. Хтось просить зовнішнє освітлення, але все ж таки для безпеки громадян. Сьогодні вже почало темніти до 9 години вечора. У нас молодь гуляє по місту. У нас автомобілі їздять по місту для безпеки дорожнього руху, для безпеки громадян. Моя суб'єктивна думка, що потрібно вмикати зовнішнє освітлення до комендантської години. До комендантської години на зовнішнє освітлення працює. В деяких мікрорайонах не працює, але ми обов'язково усунемо дані недоліки. Зупинка біля делікату, було запитання. На жаль, вже, напевно, більше 10 років вона знаходиться в приватній власності, дана зупинка. Тодішніми керівниками міста
виділена земельна ділянка в оренду. Зупинка знаходиться не в комунальній власності. Ми неодноразово вже зобов'язання писали до підприємця, який орендує, не орендує, а у власності дана зупинка. Але, посилаючись на військовий стан, на відсутність коштів, він зробити благоустрій не може. А ми на приватній території, скажімо так, за кошти міського бюджету, також не маємо права робити благоустрій даної території. Хочу щиро подякувати Збройним силам України, хлопцям, дівчатам, які бережуть наш мир і спокій в нашому прекрасному місті. Хочу подякувати громадянам міста, які активно і постійно долучаються до проведення акцій, до проведення волонтерських рухів, до збору коштів, до допомоги Збройним силам України. Тому щиро всім дякую. Все буде Україна. Слава Україні!